середовище дистанційного навчання «Вебалмір» призначене для комп'ютерної підтримки курсу лінійної алгебри в вищій школі. На кожному етапі розв'язання задачі користувач виконує деякі перетворення математичного об'єкту – числа, матриці, системи лінійних рівнянь, вектора. Система «Вебалмір» є персоніфікованою системою. Кожен користувач має свій власний робочий простір та можливість віддаленого доступу до свого робочого місця. Інтерфейс середовища реалізовано на українській, англійській та російській мовах. Вебалмір являє собою інтегрований інтернет-додаток, до складу якого входять наступні компоненти – підручник, задачник, середовище розв'язування задач, зошит, статистика, дискусії, генератор завдань. Середовище забезпечено інтегрованою системою безпеки, яка дозволяє гнучко налагоджувати права доступу користувачів. Важливим компонентом системи є підручник. В підручнику зберігається теоретичний матеріал з курсу лінійної алгебри. Задачник – це компонент системи, в якому знаходяться всі задачі, що підтримуються середовищем розв'язання. В зошиті у користувача зберігаються розв'язані задачі. Компонент середовища розв'язання задач – це ядро системи. Основні функції цього модулю – перевірка правильності перетворень, що виконані користувачем, та автоматичне виконання перетворень за командою користувача. Компонент для видання статистики дозволяє збирати дані та проводити статистичний аналіз для постійного контролю ефективності навчання. На форумі можна обмінятися думками та пропозиціями. За допомогою генератора завдань викладач може додавати нові задачі в задачник. Розглянемо процес розв'язання задач в середовищі. Виберемо задачу в задачнику, натиснемо кнопку «Додати в зошит». Перейдемо до зошиту. Виберемо відповідну задачу та натиснемо на кнопку «Розв'язати». Автоматично завантажиться середовище розв'язання задачі. Середовище розв'язання задач складається з поля розв'язування, інформаційного поля, поля історії дій користувача, поля коментарю та панелі інструментів. Всі дії в середовищі можна виконати за допомогою мишки. В полі розв'язування знаходиться матриця, над якою необхідно виконати деякі перетворення. Розглянемо задачу знаходження визначника матриці. Виділимо першу строчку. Помножимо її на мінус 7 четвертих. Та складемо з другою. Виділимо першу строчку. Помножимо її на мінус 3 четвертих. Та складемо з третьою. Так продовжимо процес і далі, доки не приведемо матрицю до діагонального виду. Перемножимо тепер діагональні елементи та отримаємо визначник. Середовище автоматично здійснює перевірку правильності розв'язання. На будь-якому кроці розв'язання користувач може звернутися до підпрограми «Експерту». Експерт виконує наступний крок з поясненням. Всі дії користувача фіксуються в історії дій користувача. Вся інформація, якою оперує користувач, зберігається на веб-сервері, завдяки чому працювати в середовищі можна з любої точки планети. Використання компонентного підходу та принципу відкритої архітектури при побудові системи дозволило абстрагуватися від конкретної дисципліни, зробивши систему універсальною. На базі системи легко реалізувати віртуальні лабораторії з віддаленим доступом.